15 година в столиці України. Час новин на п'ятому. Я Віталій Кувач. Вітаю всіх в нашому етері. Можна бити по північнокорейцях. Президент США Джо Байден заявив, що Україна має право атакувати війська КНДР, якщо ті перетнуть її кордон. Він занепокоєний повідомленнями від Пентагону про присутність частини військових КНДР у Курській області. За даними американської розвідки, їх там вже кілька тисяч. Так, я занепокоєний цим. Якщо вони перейдуть український кордон, українці мають вдарити у відповідь. Ми, як і раніше, занепокоєні тим, що Росія має намір використовувати цих солдатів у бойових діях проти українців у Курській області. Ми ще побачимо, як саме росіяни та північнокорейці це робитимуть. Що стосується використання зброї, я наголошую, зброя та засоби, які Сполучені Штати та інші міжнародні партнери надали Україні, є українською зброєю та українськими ресурсами. Ми дуже чітко заявили, що Україна може використовувати ці можливості для захисту своєї суверенної території від будь-яких загроз. Ну, можна так можна. І наші збройні сили таки вдарили по північнокорейцях у Курській області. Українські артилеристи атакували будівлі, де могли бути солдати КНДР. Про це пише іспанське видання «El País». За даними джерел, видання північнокорейські військові мають посилити російських новобранців у Курській області. Зокрема, це допоможе збільшити на чверть чисельність армії Росії на Курщині. Таким чином, буцімто, хочуть відправити досвідчені війська на інші ділянки фронту. Водночас мовник CNN повідомляє, що невелика кількість північнокорейських військ вже прибула на окуповану частину території України. І Пентагон заявив, що росіяни можуть використовувати їх як піхоту. Хто саме воюватиме, досвідчені спецпризначенці чи новобранці, невідомо. Думки західних розвідок різняться. Однак попереджають, що кількість КНДРівців збільшуватиметься. Бояться можливого замаху. В КНДР посилили охорону Кім Чен Іна. Про це повідомляє південно-корейська інформаційна агенція Йонхап. Зауважили, Пхеньян вважає, що ризики підвищилися через те, що північно-корейський диктатор став частіше з'являтися на людях. За рік збільшив кількість публічних виступів майже наполовину. Готуються до захисту Кім Чен Іна серйозно. Поблизу місця перебування лідера встановлюють спеціальні системи глушіння та радар. Побоюються іноземних сил. Буцімто ті хочуть вбити диктатора. Краще охоронятимуть його можливу наступницю, доньку Кім Джу Е. Вона вже посилено готується керувати КНДР. Одразу 6 регіонів Росії вночі атакували безпілотниками. Зокрема, під ударом опинилася і Курська область. Від падіння уламків у Железногорську спалахнула пожежа. Буцімто загорівся дах адміністративної будівлі та суха трава, каже губернатор області. Місцеві ж поширюють відео, як палає дрон. Уламок поцілив у автомобіль. Внаслідок атаки ніхто нібито не постраждав, а Міноборони Росії вже звично звітувало про відбиття атаки. Нібито знешкодили 23 безпілотники. Ой, лихо, це уламок. Потрапило в автомобіль. Дивись, це дрон лежить під нами. Це жах. Під Москвою горить великий дослідний інститут. Мовиться про Центральний науково-дослідний інститут машинобудування. Пожежа спалахнула у місті Ходьково, лише за 70 кілометрів до Москви. Великі стовпи диму видніються в різних частинах міста. Площа займання понад 3 тисячі квадратних метрів. Місцеві жителі кажуть, що спалахнув випробувальний цех. Це одне із найбільших підприємств у регіоні. Зокрема, там виробляють продукцію для ракетної, космічної та нафтохімічної галузи. Що стало причиною пожежі, влада не каже. Атакують місто щонайменше вдруге. Раніше під ударом було підприємство «Електронізоліт». Не бити по енергетичній інфраструктурі один одного. Україна та Росія нібито ведуть передні переговори за посередництво Катару. Про це пише видання Financial Times. І в серпні перемовники нібито були близькими до угоди. Посадовці вже навіть планували особисту зустріч у Досі. Однак її буцімто зірвав початок операції в Курській області. Тоді Москва начебто вийшла з переговорів. За словами джерел видання, Росія та Україна вже скоротили кількість ударів. Однак улюблені вуса
Путіна Пісков вже спростував цю інформацію від американської преси, назвав її вкидом і що заявив, що ніяких переговорів із цього приводу ні з Україною, ні з ким би то було не ведеться. На фронті загинув український письменник та історик Юрій Канюк. Про це напередодні повідомили в Шептицькій міській раді, що на Львівщині. Юрій Канюк був солдатом і оператором зводу протитанкових ракетних комплексів. Мешкав у Львові, викладав історію та писав прозу. Після повномасштабного вторгнення мобілізувався до лав Збройних сил, продовжував писати навіть на передовій. Юрій загинув у Турецьку Донецької області. 9 людей постраждали через нічну атаку у Києві. Росіяни знову запустили по столиці дрони, як і напередодні. Уламки російського залізяча впали у Солом'янському районі. Там горіли квартири у висотці. Люди опинилися у вогняній пастці. Наслідки російського обстрілу бачив Віталій Залевський. Стіни цієї висотки у Солом'янському районі чорні від кіптяви. Уламки російського дрона залетіли у квартири. Деякі люди були заблоковані у власних помешканнях. Підходжу до дверей, щоб вискочити на вулицю. Вже все, нема виходу. Там стоїть димар такий, що його вдихаєш, от один подих, так, і все, він отруєний, їм не можна дихати. Він якийсь був жахливий, злий. І перехоплює дихання і втрачається свідомість. І я тільки кричу: люди! Наталя згадує перші хвилини після потужного вибуху. Жінка залишилася сама у вогняній пастці та декілька хвилин кликала на допомогу. З палаючого будинку рятувальники винесли її на руках. Рятувальники наші прибіжали: Боже, дай Бог здоров'я. І я тільки кажу: я зможу дихати? Він каже: да, одягнули на мене маску і в руках винесли мене. На першому поверсі знімають маску. Я плила. От вони несли мене, я плила, я нічого не понімала. Квартира Сергія пошкоджена найбільше. Тут він із родиною нещодавно закінчив ремонт. Після нічного обстрілу квартиру не впізнати. Чорні стіни і згорілі речі. Руйнування у будинку могли бути більші, однак врятувало дерево, за яке зачепилися уламки знищеного дрона, переконаний Сергій. Глянув в вікно, що тут дерево горить, а там десь. Ну, думаю, горить і ладно. А потім щось з того почав балкон горіти. Різко розпламінився і горить, що я ж не затушу вже його водою. Хто що спів, ухватив і на вулицю, бо прийшов, прибіг якийсь мужик, каже: бігом, була вже повна хата диму. У цьому будинку 9 постраждалих, серед них 11-річна дівчинка, повідомив міський голова столиці. Всі медики допомогли на місці. Також надзвичайники реанімували кота, який був у згорілій квартирі. Від самого ранку волонтери готували гарячий чай, а ще допомагали жителям пошкодженої висотки затуляти вікна плівкою та фанерою. На мене прямо вивалилось вікно і засипало все скло. І чоловік був, там пошкодило стіну, і добре, що він не там стояв, бо його вибило. Крім житлового будинку, в цьому районі пошкоджений дитячий садок. Ця атака росіян на столицю стала 19-ю від початку жовтня. Віталій Залевський та Олексій Іванченков, 5-й канал. 2882 ворожих обстріли Донеччини за добу. Окупанти били як по лінії фронту, так і по житлових будинках, повідомляє Національна поліція. Одна людина загинула, ще 10 поранені, зокрема двоє дітей. Пошкоджені 14 будинків. Росіяни вдарили по Сумщині з неба. Попередньо керованою авіабомбою, повідомляє обласна прокуратура, окупанти скинули снаряд на цвинтар. Загинула жінка та поранено чоловіка. Під атакою дронів була і Харківщина. В одному із сіл під час збивання шахеда постраждала жінка. Горіли гараж і господарча споруда. Напередодні регіон також потерпав від обстрілів. У селі Безруки постраждало троє – дві жінки та дитина. Пошкоджено 9 будинків. Крім того, понівечений житловий будинок у селі Руські Тишки. Зросла кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по селу Микільське, що по медичну допомогу звернувся чоловік із уламковими пораненнями живота. Ще один чоловік загинув, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Опівдні росіяни обстріляли Приозерне, постраждала жінка. Також вранці окупанти вдарили по Антонівці, поранили місцеву жительку. Напередодні на Херсонщині постраждали 3 людини, ще 15 поранено. Росіяни пошкодили 3 багатоповерхівки та 3 десятки приватних будинків. Також поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, заклад освіти і магазин.
Майже 340 ударів завдав ворог по Запорізькій області. Як повідомляє очільник регіону Іван Федоров, окупанти били по 12 населених пунктах. Атакували із неба, запускали безпілотники, обстрілювали із реактивної системи залпового вогню та накривали артилерію. Потрощили щонайменше 7 будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали. До 2 зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу Кривого Рогу, який стався в понеділок. Про це повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У лікарні помер чоловік, який зазнав поранення під час ракетного удару. Нагадаю, увечері 28 жовтня росіяни поцілили по житловій забудові. Майже вщент зруйнували триповерхівку, потрощили вікна та вибили шибки у понад 2 десятках будинків. Сьогодні у місті оголошено День жалоби. У добровольчих формуваннях більше жінок. Серед них і Наталія Боброва з Черкащини. Пішла служити у березні 22-го року, а тепер командує одним із загонів, які полюють на шахеди. Роботу захисників неба бачила Яна Лимаренко. Тільки не умикається повітряна тривога, автівки з військовими та замаскованою зброєю буквально розлітаються на позиції. Це мобільні групи добровольчого формування Черкащини виїздять за місто зустрічати шахеди. Замість хліба з сіллю – кулемет у кузові. Щоб була зустріч запальною, ретельно готують зброю. Російське залізо має перетворитися на уламки в цих полях. Зброя готова! Олександр налаштовує прожектор, адже тривога розпочалася, а закінчитися може навіть завтра зранку. А вночі мобільній групі потрібно бачити особливо ясно. Ми підготовили зброю до повністю до стрільби. Ще лишилося завести і все. Готово. До своїх бійців постійно виїздить на перевірку Наталія Боброва. Вона – командирка загону «Корсунь». Її обов'язки – стежити, щоб загін мав усе необхідне для роботи. Мавка на зв'язок. Мавка на зв'язку. Чую вас добре. ДФТГ – це добровільне формування територіальної громади. Тут лише оборонці, а вся техніка та обладнання куплені за власні чи волонтерські кошти. Ця група сформована нещодавно, але вже спрацювалася і пишаються результатом. Уже збили російський шахет. Остатки в нього те, що залишилось. Дуже велика масова частина згоріла і розірвалася після вибуху. Те, що залишилось, те ми зібрали все, що можливо. Наталія каже, уламки довго шукали, пройшли 200 гектарів території. Вона завжди зі своїми бійцями. У нас нема такого у загоні, як командир, у нас є всі друзі. У нас є спільна робота, у нас командна робота, командний дух. Ми знаємо, заради чого, заради кого ми знаходимося тут. Ми Натовочкою називаємо, по-різному буває. Буває хтось мама, хтось Наташа. Ну, у нас більш дружні стосунки. Якщо є забезпечення, є певна робота і є тепер результат, то я думаю, немає ж різниці. У нас немає гендерного тут якогось противостояння. Наталія не єдина жінка у добровольчому формуванні. Членкині загонів кажуть, їх менше, але особливого статусу вони не мають і не хочуть. Виконують обов'язки на рівні з чоловіками. Кожен може бути фахівець якоїсь визначеної справи, да? І ми робимо пріоритет. Звісно, якщо жінка вона була медпрацівником, то і викладати тактичну медицину або бути відділенні медичного забезпечення, то, звісно, вона буде туди працювати. Якщо вона була діловодом в громадському житті, то, звісно, ми її залучаємо до діловодства в підрозділі. Наталія підписала контракт ДФТГ відразу після початку повномасштабної війни. До того працювала секретарем у теплопостачальній організації. Хотіла піти до війська. Нині там майже вся її родина. Але через стан здоров'я не змогла. Каже, в ДФТГ служити до перемоги. Хочеться перемоги, хочеться нашої перемоги, хочеться мирного неба в нашій Україні. І потім будемо щось міняти. Повернемося на свої роботи. Поки що виконуємо
ту роботу, яка найбільше потрібна хлопцям в тилу. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. 72-річний учений-механік із Харкова вдосконалював шахеди на замовлення росіян. Його затримала Служба безпеки України. Чоловік працював над розробкою креслень для модернізації двигунів та катапультних установок. Усі ознаки співпраці з окупантами маскував під виглядом наукових праць у галузі безпілотних систем. Наразі зловмисник під вартою. Йому загрожує 20 років позбавлення волі з конфіскацією. Крім того, заочно підозру оголосили й поплічнику зрадника, колишньому студентові. Фігурант дистанційно передавав технологічні розробки своєму знайомому, гендиректору одного із російських машинобудівних заводів. Це підприємство з 2023 року тісно співпрацює із російською компанією, що займається виробництвом ударних дронів типу «Шахед», які рашисти маркують під назвою «Герань-2». Вчений залучив до проектних робіт свого колишнього студента, який на початку повномасштабної війни втік із Харківщини до РФ. Служба безпеки України затримала 4 кремлівських агентів. Вони наводили керування бомби на позиції Збройних сил в Донецькій області. Діяли поблизу Лиману, Краматорська та Слов'янська. Усі 4 місцеві. 2 з Лиману та Слов'янська зливали розташування української артилерії. Зрадник із Краматорська коригував удари по військових шпиталях. А ще з'ясовував та передавав координати мостів, якими Збройні сили перевозять бронетехніку. Усі 4 тепер під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Верховна Рада не підтримала підвищення зарплат прокурорам. Про це повідомив нардеп партії «Голос» Ярослав Желізняк. Сьогодні на порядку денному розгляд проєкту бюджету на 2025 рік. І наразі проголосували за бюджетні висновки, як за основу. Підвищення зарплат прокурорам, закладене у висновках, скасували в одній із поправок до законопроєкту. Таке рішення підтримали 242 народних депутати. Він думав, що втратить ногу, але лікарі зробили неможливе. Український захисник переніс 7 операцій, тепер ходитиме. Коли пораненого бійця доправили до лікарні в Дніпрі, медики спершу не робили оптимістичних прогнозів, але зрештою врятували ногу. Як зараз почувається армієць, розповість Наталія Москаленко. Антон уже мріє поласувати смаколиками, які готує його дружина. Вона сміється поруч, значить, він одужує. Аліна каже, найстрашніше вже позаду. Коли з чоловіком зник зв'язок, вона не знаходила собі місця. Дуже злякалася. Я вже дивлюся, вже час, а він мені ще не пише. Я давай, там кум у нас є, я все через нього, він просить мій номер. Я вже поняла, що щось случилось. Дзвоню комбату, він каже, так і так. Антон розповідає, до війська пішов за прикладом своїх друзів. У цивільному житті чоловік працював матросом. Війна, трохи син підріс, я його залишив на жінку і пішов на війну. Воював на Донеччині, там же й зазнав поранення. Каже, попри біль, пам'ятає все до найменших дрібниць. Ми виповнювали бойове завдання з напарником, і нас наздогнали в пілі. То ми змогли зв'язатися з нашою бригадою та нас евакуювали. Евакуювали, пам'ятаю все до моменту, це ж перше медичне, як мене побратими зі мною розмовляли, шуткували для того, щоб я був в свідомості. До Дніпра 24-річного Антона доправили у тяжкому стані. Він втратив руку і одна нога була сильно пошкоджена. Лікарі сумнівалися, чи варто робити хірургічне втручання, бо в таких випадках врятувати кінцівку не вдається. Були великі сумніви, тому що кінцівка, можна сказати, трималась на шкіряному лапті, артерії та нерві. Взагалі кістки були розтрощені. Дуже важка кінцівка, тому сумісні зусилля з судинними хірургами ми прийняли рішення спробувати врятувати цю кінцівку. Нам вдалося, слава Богу. Антону зробили 7 операцій. Складність полягала в тому, що артерія була ушкоджена, кажуть лікарі, через що порушувався кровообіг. Проте через 3 години медики помітили, що кровообіг почав відновлюватися і нога почала набувати природного кольору. Нога, яка по суті по всім канонам медицини повинна була бути ампутована, оживає,
І сьогодні Антон, якому тільки 24 роки, він починає рухати пальцями, згинати. І ми знаємо, що майже на 90% ми цю кінцівку вже врятували. У мирному житті Антон працював матросом. Чи зможе повернутися до професії, поки що не знає. Але точно знає, що йому треба якнайшвидше одужувати, щоб приїхати до сина. Бойовий Тимур 2 роки. Це зараз такий період, де тато бібі, потрібно бібі. Хочеться посидіти, хочеться постояти. Хочеться трошки бачити дитину. Це найголовніше в мене. Медики ж кажуть, що з часом Антон навіть не шкутильгатиме. Наразі чоловік готується до евакуації в одну з лікарень Львова. Наталія Москаленко, Олександр Бронський, Дніпро, 5 канал. Опізнав маму за пасмом волосся під завалами будинку. Цю історію розповів 9-річний хлопчик із Вінниці. Про долю малюка написали у спецвипуску часопису «Репортер». А світлину хлопчика розмістили на обкладинці видання. До примірника увійшли історії 10 українців, чиї долі скалічила війна. Примірник надрукують українською та англійською, а кошти з продажу допоможуть реабілітаційному центру у Львові. Анастасія Ярмоловська продовжить тему. Олена Світлова розглядає фотографії на виставці. Жінка – одна з героїнь спецвипуску часопису. До повномасштабного вторгнення вона викладала дітям хімію у Лисичанську. Та війна змінила її життя назавжди. У червні 2022 року Олена вийшла у парк нарвати липи і потрапила під обстріл. Так все відбулося раптово, коли я дітям на уроках розповідала, як треба вести себе в таких ситуаціях, то тут просто неможливо було не впасти, нічого. Воно все було раптово і одномиттєво. Пам'ятаю тільки вибух і вся була в крові. Уламок ракети влучив прямо в обличчя. Олена каже, що поранення залишило слід, але не зламало дух. Тепер вона допомагає жінкам, які зазнали таких травм, віднайти свою внутрішню красу. Змінилося ставлення до всього, що відбувається. Ставлення до життя, що воно таке короткочасне може бути. Хочу розказати, щоб як можна більше людей побачили, почули історію і були впевнені, що все лікується. На сторінках журналу є й історія Мар'яни Мамонової, військової медикині, яка пройшла через справжнє пекло полону. Росіяни отримували її в неволі майже до кінця вагітності. Але навіть у найтяжчі моменти жінка не втратила надії на порятунок. На 9-му місяці вагітності її звільнили під час обміну. І під час війни жінкою буде досить складно, тому що все звалюється на плечі наших юних, молодих і гарних, і таких крихітних жінок. Ось тому мені важливо було, щоб ця історія дала жінкам розуміння того, що вони справді сильні, вони мужні, і щоб вони вірили в себе і розуміли, що все, що стається в їхньому житті, навіть катастрофічне, насправді приводить до чогось хорошого. Спецвипуск «Unbroken» – це збірка історії про незламність, віру та силу духу українців. Серед героїв не лише історії пацієнтів, які постраждали від війни, а й тих, хто стоїть за їхнім порятунком. Ми зрозуміли, що ми будемо воювати тут, будемо воювати в лікарнях наших, лікуючи дітей. І був новий випадок, приїжджали травмовані діти. І на наш запит приїхали багато волонтерів, лікарів, які, зокрема, були в таких, там, як Ірак, Афганістан, де мали вже досвід допомоги таким дітям. І разом почали, і нам почали, нас почали вчити. Ми разом ставали в операційні, ми разом робили перев'язки. Я писала про хлопчика, який на обкладинці цього журналу, про Ромчика. Це 9-річний хлопчик, який пережив ракетну атаку росіян у Вінниці в 22-му році. Найстрашніша фраза, яку я чула за багато років, це коли хлопчик говорить, що коли він говтався після ракетного удару, він побачив волосся мами, яке виглядало з-під брил.
Але з іншого боку, під час роботи з цим матеріалом, ми зрозуміли, наскільки важливо давати дітям можливість розказати свою історію. Журнал буде виданий двома мовами – українською та англійською, щоб історії незламних українців почули далеко за межами нашої країни. Вони будуть поширюватися в Укрзалізниці дипломатичними потягами, вони там будуть представлені, і дипломати, які приїжджають в Україну, зможуть ознайомлюватися. Всі іноземні делегації, а до нас в лікарню приїжджає дуже багато іноземних делегацій, будуть отримувати примірники цього журналу. Частину коштів від продажу кожного примірника спецвипуску надсилатимуть на підтримку центру Unbroken Kids, який допомагає дітям, постраждалим від війни. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, П'ятий канал. Щонайменше 62 людини загинули внаслідок повені в Іспанії. Країну охопило раптове водопілля. Напередодні Іспанію накрили потужні зливи. Під воду пішли кілька населених пунктів у південних та східних регіонах. Десятки доріг закрили. Вода змивала все на своєму шляху. Частина людей досі залишаються ізольованими. У Валенсії вже оголосили червоний рівень небезпеки. На деяких ділянках випало до 200 міліметрів опадів. Через водопілля припинили сполучення між основними іспанськими містами. Для допомоги вже залучили іспанську армію та рятувальників. За прогнозами, шторм триватиме щонайменше 2 дні. Проблему космічного сміття нарешті зможуть вирішити. Італійська компанія D-Orbit знайшла інноваційне рішення. Апарат, який не лише його прибирає, а й дає друге життя. Як саме, розповість Ярослава Годзеневська. Космос стає дедалі більш заповненим. Країни запускають супутники, змагаючись у своїх космічних силах. А навколо Землі шаленими темпами зростає кількість так званих мертвих космічних тіл. Це апарати, які перебувають на орбіті, але їх уже неможливо контролювати. Нині найважливіше завдання науковців – це вирішити проблему забрудненості космосу. Для цього створили особливий супутник. Він зможе стикуватися з іншими космічними тілами та продовжувати термін їх служби. Це розробка італійських учених. Ми стикуємося з супутником і можемо продовжити термін його служби, перемістити в інші місця для обслуговування нових зон або наприкінці життєвого циклу відправити його на кладовище. Нині на орбіті Землі приблизно 7 тисяч тонн уламків, а рухаються вони з шаленою швидкістю – до 27 тисяч кілометрів за годину. Ще одна інноваційна ідея компанії – перетворення космічного сміття на корисний ресурс. У майбутньому уламки можна буде переробляти для використання в космічному виробництві. Ця технологія може не лише зменшити кількість космічного сміття, а й сприяти створенню нової інфраструктури для майбутніх космічних місій. Апарат призначений для збирання космічного сміття, і коли ви його зберете, цю сировину можна доставити на станцію, а потім переробити на орбіті. Наша мета – створити першу інфраструктуру, здатну з'єднати Марс, пояс астероїдів, Місяць і Землю, і в майбутньому через неї транспортувати товари та людей. На амбітний проєкт дали чималі кошти – майже 120 мільйонів євро. Їх виділило Європейське космічне агентство. Це частина програми ESA's космічної безпеки, яка передбачає розробку нових технологій для обслуговування супутників на орбіті, а також вирішення проблеми космічного сміття. І це лише перший крок. Успіх програми відкриє двері для нових досліджень. Можливо, в майбутньому ми зможемо раз і назавжди позбутися проблеми забруднення орбіти людськими винаходами і перенести переробку сміття зовсім на інший рівень – космічний. Ярослава Годзеневська, П'ятий канал. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з П'ятим. Ми ж до вас повернемося о 16:00 із новинами, а після у нас буде ексклюзивне включення із Південної Кореї. А також будемо мати нагоду спілкуватися з гостями-експертами про Росію і про ситуацію на фронті. Залишайтеся з П'ятим.